Вітаю, шановні телеглядачі! В ефірі прогноз погоди на вихідні 27 та 28 жовтня. На сході Київської області в день від 5 до 9 градусів, вночі від 2 до 6 градусів тепла, вночі невеликий дощ. На заході в день від 7 до 11 градусів, вночі від 2 до 5, мінлива хмарність. На півночі Київської області в день від 6 до 10 градусів, вночі від 3 до 6. Очікується хмарна погода. На півдні в день термометр покаже від 5 до 7 градусів, вночі 3-5 градусів тепла. Небо буде затягнуте хмарами. В столиці в день від 7 до 9 градусів тепла, вночі 6 градусів, мінлива хмарність. Це все про погоду. Бажаю вам цікаво провести час.